Ми відзвітували також про свою роботу на цьому напрямку і бійці 3-ї штурмової бригади. Вони знищили групу ворожих піхотинців і відповідно відео військові оприлюднили на своїй телеграм-сторінці. На кадрах можна побачити, як спершу розвідники е засікли рух росіян, як які розмістилися у будівлі. А після за допомогою дрона скинули туди термобаричний снаряд внаслідок об'ємного вибуху. Піхоту противника було ліквідовано.